Ось це наша каплиця. Ми починали тут збиратися, перша наша спільнота «Дому милосердя», дітки, батьки, фахівці. Тут щодня в нас також літургія, отець Іван відправляв. А потім під час війни ця каплиця перетворилася в перший прихисток. По-перше, для наших мешканців, які приїхали з різних куточків України, потім для дітей з інвалідністю, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вони тут жили, тут були двох'ярусні ліжка. А потім, коли вже в нас почали вимикати світло, ми переселили наших також мешканців, які не можуть пересуватися на візках на різних поверхах, так як було складно їм також і до харчування переїхати, і на вулицю виїхати. Тому ми переселили їх сюди. Тобто наша каплиця стала вже як житло. Житлом для всіх, хто його потребує. О. Добре, так що ми добре пристосовуємося всюди і навіть в каплиці. Ви з Донецької області приїхали? Угледар. Угледар, Авдіївка. Це саме гарячі точки. Так. Розкажіть трошки про себе. Я з Луганська. Живу вже тут, вже Чертівська. Майже рік. Майже рік, так. Так, не дуже давно, десь місяць тому, мене запросили викладачем фармакології у Чортівський місцевий фаховий медичний коледж. Ого. Я викладаю фармакологію, а тепер вже зовсім Чортівська. А ви що? Вже нікуди поки не їду. Нічого собі. Смотри, а як ви сюди потрапили, розкажіть? Як потрапили? О, то така історія. Вам, не вистачить плюк. Вам коротко, красиво чи правду? Коротко, але правду. Ну, на той час, коли я сіла в візочок, я вирішила стати швачкою-вишивальницею. Поїхала у Лютіж під Київ, а це поруч Гостомель, Буча, Макарів, а ми посередині. Ну, там було всяко разно, дуже важко. І нас забули спочатку взагалі. Як був наступ, так? Так, коли був наступ Росії. Ну, 24-го, в нас лютого повинен бути екзамен. І ми вранці чекали, що в нас сьогодні екзамен, дуже хвилювалися. Замість того прилетіли ракети. Два тижні ми там молилися і прощалися з життям, а через два тижні додзвонилася я до бучинських волонтерів, бучинських. І Андрій Бучинський сказав: добре, я вас вивезу. Я зібрала всіх візочників, які там залишалися живі, майже мертві. І тут Владика Дмитро, вже точно знаємо, він вже це проконтролював і сюди нас. То ви всі разом фактично з того з Гостомеля чи з Бучі? Саша, Ніколай, їх забули просто, дев'ять чоловік. Прошу дуже, нічого собі, нічого. Волонтери наші просто їхали на мої. Так, Андрій Бучинський, волонтер. Це не просто так було, тому що нам 143 рази відмовили. Волонтери України всі сказали: ми не самоубійці, Вишгородський район, тут уже все, йдуть військові дії, куди ми вас повеземо, хіба чекайте. Ну все. А Бучинський волонтери по вас прийдуть? А Бучинський, так, він почув мене, каже, Бучинський Андрій. І він послав за нами якийсь там вусик, такий дуже... Нам вже ще проблемно передвигатися. Нам же ще було, як нас тут нас загрузили, і посеред ночі нас тут всі чекали. Третя година ночі, ми приїхали живі полумерті, але вони за нами приїхали, привезли нам каву в тих термосах, привезли вареники, їм жінки в дорогу давали. 13-часово їздили. А де саме ви перебували перед тим, як вас звідти вивезли? Це був Вишгородський район, село Лютіж, всеукраїнський центр реабілітації інвалідів. Андрій, він зі мною спілкувався по телефону. І 143 рази мені всі відмовили, а це вже був 144-й дзвоник мій. І піднімає якийсь мужчинка трубку, це 0 часов 10 хвилин, 8 березня. І такий барітон дуже гарний, такий красивий, ну відповідає мені. А я ж йому. Коротше, він каже: добре, я вранці за вами приїду, заберу, далі ви вже все чули. Але через два дні, як ми сюди з'явилися, він забрав всіх своїх замістителів, помощників, жінку, чотирьох дочок, чотирьох синів, коротше, всю сім'ю. І приїхав сюди дивитися на нас. Перше, що він сказав: дайте мені дівчинку Юлю, з якою я спілкувався. А я кажу: та це ж я. Він каже: ні, ви баба стара, мені дайте дівчинку Юлю, та нема в нас дівчинку.
девочек, у нас все мужики, він каже. Я кажу, це, думаю, такий голос, точно заберу. Так що, бачите, спрацював мій голос по телефону. Від того місця, де ми були, за 7 кілометрів, там є село Демидів. І там біля того села такий був зоопарк. Але він був на волі. І там звірі ходили вільно, але в них була огорожа десь далеко. І були співробітники. Коли це все почалася біда, то співробітники повтікали. І вони були голодні. Голодні вже два тижні. Тварини, так? Тварини, ну звичайно. І тварини пішли лісом. А ми посеред лісу. Я кажу, я вночі дивлюся, а він ходить у мене під вікнами, отака тігряка здорова. Я собі думаю, ну добре, як він мене їсти, з мене почне. То ще ладно, а як він почне з хлопців, у мене на очах. І що я тоді буду робити? Ну нічого собі у вас пригода, слухайте. Я дзвоню, бо дуже багато друзів, я до того працювала в Києві. І я дзвоню 101, 10, 15, 100, дивлюся, 143, сів телефон. Вже не можу дзвонити, світла ж немає, води немає, опалення немає, їжі немає, нічого немає. Є тільки мої хлопці, як я кажу. Ми самі собі готували там. Всі подбочили. Ну, нас було. Нас було п'ятеро. Ну, да. Дітей забрали, і ще два інвалідів уїхали в Польщу, в Германію, а ми к вам приїхали. Ми не відказались їхати за границю. Ну, ми знали просто, що є Євгенівна. Ну, так. Добре, добре. А красивих жінок тільки в Одесі і в Черкові тепер. Ще в Луганську. Просто неймовірно. Те, що ви пережили, але тішуся, що ви є тут зараз в безпеці, в теплі і про вас дбають. Ми забули, що ми пережили. Оце, якби ви не нагадували, ми б вже не згадали.